наші оборонці тримають оборону. Вже кілька місяців іде позиційна боротьба. З обох боків працює артилерія. Привіт, хлопці! Слава Україні! Героям слава! Вам! Як ви тут? Все хорошо. Все добре. Тут у вас зараз тихо чи як? Чи гучно? Вообще, ну, честно, по-разному. Но в основном в последнее время становится более тише и стабильно. Угу. Вот. Зрозуміло. Що зараз найскладнішого тут, на південних рубежах? Как по мне, больше всего сложно морально, духовно. Вот, так как, просто ты не знаешь, что будет дальше. То есть, знаете, вот этот момент неизвестности, вот, и пытаешься держать контроль над собой, над своими эмоциями, дабы не подвести своих товарищей, вот, так как мы находимся в этом коллективе, как единый механизм. Вот, если один механизм выйдет из строя, то, будет проблема. Хочете з нами поговорити, так? Да? Це чудово. Як вас звуть? Я Аня. Влад. Зараз тут відносно тихо чи ні? Чи кожен день триває бій? Каждый день идет регулярные артобстрелы. Как завтрак, обед и ужин. Всегда желают доброе утро и спокойной ночи. Часто ночью обстрелы идут. Не дают отдохнуть, так сказать. В основном регулярно идут обстрелы. Периодически там залетает авиация, работает по крайним позициям. Далеко ворог від вас? Нет, там 2-3 километра, в зависимости от разных позиций. А як у вас тут на цих фронтах справи? Более-менее нормально, чесно, такое, то ми їх, то вони нас. Саме більше ми їх. Якщо так подивитися, то держимо свої позиції, нормально все. Люди готові к бою, хочемо дійти вже хоч кудись. І бувало таке, що ми відработали, виходить, артилерія і дуже багато, у них дуже багато 200-х. І також ми відработуємо, виходить, по їхній техніці. Вони їх ховають посадки, ми їх знаходимо. І стараємося так їбанути, щоб вони аж потікали туди. Моральний дух у нас бойовий. Якби дали приказ, ми доїдемо до Москви, доїдемо, нам все одно. Вони вроді вже до нашої арти не достають. Да, уже не достают, потому что наши уже более новые пушки появились, и химарсы эти уже работали с нашего направления вот недавно. То есть они уже не добивают своей артиллерии. Они в основном грады, САУ, пушки, то есть рапиры и все. То вони виходить, що коротше не добивають туди? И бьют по нам. То есть вот так вот. Виходить відпочити там між Да, цими? бывает, уже привыкаешься, но все равно пытаемся спать нормально. А це зараз ми що чуємо? Пулемет. Кулемет? То значить десь вони достатньо недалеко. Ну тут, да, в принципе, Тільки недалеко. километр? Да, я работал поваром, до срочной службы работал. Як швидко нову професію освоїли? Довольно-таки быстро. Со срочной службы на срочной службе я уже стал сержантом. Служил в минометной батарее и потом перевели в другую роту, то есть и служу уже там. Як швидко людина може перевчитися з айтішника чи повара на військового? Очень быстро, то есть 1,5-2 месяца. Смотря кем, то есть и вообще... Все зависит вообще от человека, то есть насколько он быстро учится. Если человеку это интересно, то он быстро научится. Если ему это не интересно, то он никогда не научится, я думаю. У нас семейная, так сказать, традиция. Все по морской линии с войну прошли. Прапрадед Первая мировая, прадед Вторая мировая, Финская война. Отчим, я знаю, что он был старшим лейтенантом в морской пехоте в запасе, а сейчас он капитан в теробороне. І ви, власне, тут И я, захищаєте. да, я на запорожском направлении. Що ви хочете сказати ворогу? Что им капитан? Ви давно тут на С 25 числа призвал уже в армию, в феврале. А на этом направлении работали. Зараз легше чи важче відносно того, як було на початку бойових дій? Легче. А це з чим пов'язано? Легче, начала уже более-менее техника подходить на хорошее. Отпор больше, лучше дается, чем поначалу, да. И, наверное, уже набрались больше опыта и начали уже, не такой страх, как было поначалу вообще. А потом привыкаешь и... Що це у вас за татушка?
Ну, это огонь. Когда огонь же трогаешь, он разгорается еще сильнее. Лучше не трогать, пусть будет он спокойный. Не подкидывать дрова. То що, росіяни підкинули дрова в наш вогонь? Конечно, подкинули. Они же хотели все и сразу, но у них не получается. Все, огонь распален, надо теперь защищаться им, а защищаться от нас. Чи знаєте ви, скільки там ворога? Нам без разницы мне вообще. Сколько бы его не было, пусть, он все равно или ляжет, или пойдет дальше домой свой. Ну, к себе туда. Но сюда не пойдет. Собирай, Игорь, уезжайте, быстрее, быстрее, быстрее. 247 миллиметров арта. Ось чому горять поля в Запорізькій області. Тому що отак прилітає постійно град від окупанта сюди. Вночі прилетіло по цивільній інфраструктурі, по будинкам, зараз ось по полям, по знову по селу. О, димка, то від прильота. Це від міни, так? Так, це також сьогодні. І це все з 1:30 до 2 часов ночі, оцей інтервал. Селище Степногірськ Запорізької області сьогодні вночі обстріляли із мінометів. Один чоловік загинув, одна жінка поранена. Отакі воронки залишаються. І тут дійсно майже немає уже людей. Страшні, бачите, від осколків залишились сліди. Якби там були люди, було б жахливо. А чоловік отак на балкон просто вийшов, подивитися, що відбувається, і загинув. Дома в квартире находился. Що почули? Услышал взрыв. Меня аж на кровати тряхануло. Ну и жену, соответственно, быстренько собрал. После второго взрыва или третьего, который здесь вот у нас был. Ну и после этого уже мы выходили отсюда, бежали в убежище. Виїжджати не плануєте? Чи тут не так часто це буває? Ну, после сегодняшнего с женой уже разговариваем об этом. Ну так вибито. Ну, стекла вже поубирали трошки. Тому що близько Кам'янське, його обстрілюють кожного дня, ну і прилітають до нас. І, да, тут у нас останнім часом дуже часто. В будинках є бомбоубіжище. І в цьому будинку дуже велике таке, і в тому будинку напротив є. Не спускаються туди люди? Ви знаєте, спускаються. Ну, але, як вам сказати, не встигли. Не встигли. Дуже несподівано почався обстріл. Скільки місцевих лишилося із загальної кількості? Ну, на сьогодні десь ми от рахували, десь 1300. До речі, на цьому мікрорайоні більше, около 400 мешканців. І по всьому селищу десь 1300-1350. А було раніше скільки людей? Тільки в Степногірську було 5000. По нашій громаді 9,5. Люди є, не хочуть виїжджати, бросати свої домівки. Як тут не безпечно, але не хочуть. Тільки ходили. Так, пішли. Навірно, в бомбоубіжище всі спускаються. Пішли. Виходь. Що нормально? Виходь. Понятно. Так що, вони пішли в бомбосховище? Да, посмотрите, как мы живем каждый день. Ні, в тому будинку теж бомбосховище є. Это хороший спик. Угу, спасибо. Я просто на цьому бомбосховищі. Каждый день живем под выстрелами. Ну, ехать мы никуда не собираемся, потому что у нас нема ни за что, ни работы. Спасибо нашему мэру Ирине Анатольевне. Слава Богу, свет есть, что покушать привезуть. Сегодня ночью, конечно, дуже страшно было. Дітки повискакували. Мама хвора після інфаркту, перевезли з окупованої території Васильівки. Думали спокій. Получилось на руках, хотя спасибо соседу вынесли. Полечила, называется, бабушку. Позитивные эмоции, как доктор сказал.
Багато на вашій ділянці роботи? Дуже багато роботи. Зранку і до вечора не зупиняйтеся. Є і високовольтні лінії пошкоджують. У нас немає ні матеріалу, ні змоги їх ремонтувати. Просимо, щоб із Запоріжжя приїжджали до нас. Свої лінії 0,6-10 кВт ще обслуговуємо, підтримуємо якось. Сьогодні теж зранку, це вже друге, були обриви, зробили їх, приїхали сюди далі. Багато чого залежить від нас, тому що у нас тут все на електриці. По скільки годин ви працюєте на день зараз? Тяжко сказати. Бува тихенько інколи, але буває і до 8, до 7 години, до 9. Як все зробимо, так і додому. Не страшно вам обстріли? Бувало, і перелітало по нам, ціленаправленно. Там нікого не було, ні військових, нічого. Ми заїхали на пошкодження. Це куди? Біля села Лук'яновка. Ціленаправленно біля нашої машини десь 100, 150, 50 метрів. Отак от було у нас. У вас не було бажання звільнитись після такого? По-всякому бува, але тримаємось, поки держимось. Переїхали сюди, звідки? Сухоивановская, 9. 9-этажки. В квартиру 13 июня попал снаряд. І осталось ми без квартири. Переїхали до невістки, вони нас забрали, а потім переїхали менший син і ми з мужем. Сюди переїхали. От куми, подруга нам дала квартиру. І от таке опять. Опять переїжджати тепер? Ну, дивіться, Заделали пока это, сейчас на кухне ще надо. Без стекла, там же пленкой забыли. Там пленку син з мужем забили. Муж на роботу пішов, перший пол. То будете тут поки чи? Конечно. А куди їхати немає, я інвалід. Денег нету, що мені на пенсії той? И куда ехать? В Запорожье по 7, по 8 квартиры. И куда ехать? Нету. Нам очень нужна от государства помощь для животных. У нас больше 500 собак и 500 котов, которые уже насчитаны. А что? Он вздыхает с голода, они там в Каменском, и собаки толпами идут сюда. Вы понимаете? Свора голодных животных. Усе наболіло. А що може бути? Що може бути при такій обстановці? Що? Все ми думали, ну що таке у нас буде, ми не думали ніколи. 1:30 ночі, це просто не то, що днем, а 1:30 ночі. Перший вибух ось за домом. Ми всі схватились. І тікати, куди? А куди тікати? 2 часа, 1:30 ночі, глупа ніч. А другий вже все, тоді вже тікати пізно. Все сипеться, не знаєш, куди бігти, воно все сипеться. І звук такий скла. Оце все було скло, це що ми поприбирали. Ми з 5 утра на ногах. Це війна. Це, хочете, не хочете, це війна. Ми все розуміємо. Ну от їхати, і опять їхати. Куди? Оці, чого ви не виїжджаєте? Куди? І з чим? Мені 56 років. Я не працюю, я робила в охороні. Їздити я не можу, в мене немає грошей їздити. Немає їздити в Запоріжжя, за що? І пенсії ще немає. Я ще не пенсіонер, кажу, дівчинка ще. Отак, а що робити? Нічого не зробиш, нічого. Треба терпіти, мусиш терпіти, мусиш. Помощь нужна. Оформили вже 2 місяці, ні копійки. Та хоч щось, ну нема ж нічого, ні копійки. Спасибо, нам допомогу привозять. Ну це, дивіться, в чому ми ходимо. Просто стидно вже дожити до такого возрасту і ходити по голому, босому, по такому драному всьому. А не купиш нічого, за що? Ні копійки нема. Ну це не стидно, це ж не ви винні. Та що ж не стидно? Стидно, дівчатка. А воно стидно, тому що дожити до такого возрасту і остатися отак, на вулиці. Ми роботяги, розумієте? Та, якби ви приїхали в 5 утра, то ви б тут бачили. Воно бачили. Всі як пчілки, всі до єдиного чоловіка, ми все вигрібаємо, все зрібаємо, виносимо на контейнера. В Фейсбуці ми виставляли. Ви бачили, як ми тут працюємо? Косили, прибирали, ми ж не бросаємо, ми не то, що, ми не ледачі. Так де? Будете чекати, поки окупантів виженуть? Будемо, і будемо до побєди, і отут будемо празднувати побєду, і приїжджайте до нас на побєду. Ви поняли? І приїжджайте до нас на побєду, і всіх будемо зустрічати, які вертатися будуть сюди люди. А що робити? Діток, ви знаєте, вийдеш,
вечором так вийти, хоч подержати ось біля під'їзду. І де ж і діточки немає. Розумієте, дитина, ось одна дитина, за якою ми все время, за цю дитину, як за рідною, всі за нею, і одіваємо, та он розчесує. Розумієте, нема більше, одна єдина дитинка, теж немає куди дітися. Вона з дідушкою живе. Зачем пиріжки для наших воїнів? О, пиріжки передаємо на трасу, а як же? Ми ж нікого не бросаємо. А хто їм буде передавати? Ми виїдемо, хто буде передавати? Ніхто. Ніхто. І фрукти, все, що є, що де бачимо, все несемо, допомагаємо. І самі їм. А що робити? Ось дивіться, посадила під вікном, ось навіть під вікном помідорчиків, бо хочеться помідорчика, а під бомбами ж не підеш нікуди. Ось, бачите, посадила. Цвіточки, це все, ви бачите, цвіточки всі ростуть. Хочеться трошки, щоб хоч чуть-чуть якось цей мир був, хоч не то, що мир, хоч для себе. Оце сидимо кожен вечір, дихаємо. А що робити? Куди нам діватися? Нам нема куди діватися. І бросити не хочеться, бо ми тут, це наша земля, наша. Вони зараз не намагаються штурмувати чи просуватися вперед? Да нет, они больше отходят. Сейчас слышны, что обстрелы идут уже более с дальних позиций, чем было это 2 недели назад, грубо говоря. Сейчас там чувствуется, что подъехало вооружение, и сейчас они все дальше и дальше. Слышно, как работают химарсы, слышно, как работает дальнобойная артиллерия. Під натиском Збройних сил вони відійшли? Конечно, они отходят, постоянно отходят, то есть даже не пытаются подходить ближе, там какие-то пытаться какой-то прорыв, хотя там есть какая-то информация, там периодически появляется, что собираются, но не доходят. А ви давно воюєте? Когда было АТО, да, я в 16-м году был. И потом я демобилизировался, и все, в принципе. А 25 лютого як знову? 25 лютого, мне изначально пришла, 23 числа мне позвонили, что мне пришла повестка, но я думал, ничего серьезного не будет, как обычно. А потом утром 24-го мы с женой проснулись от того, что над нами пролетел самолет над домом. Скорее всего, это был наш, но от звука реактивной тяги мы проснулись где-то часов 4:30 утра, наверное. А ви звідки родом? Запорожье. Запоріжжя і там ви це приїхали? Да. Мы проснулись, и я отвез жену с ребенком к маме и сам поехал в военкомат. 25-го я уже в части вечером получил оружие, и, если я не ошибаюсь, 27 числа мы уже выехали сюда. А де ви в АТО були? Мы были в Мариуполе. Тяжело понимать, что очень большое количество ребят там погибло, и много мирных людей погибло там. Просто тяжело. То есть это такая тяжелые события, которые навсегда, наверное, останутся в нашей памяти. Ви зараз просто якраз стоїте там, де, умовно, якраз з цих же ж напрямків буде, мабуть, йти звільнення Маріуполя. Да? Ви чекаєте цього моменту? Очень ждем. Очень ждем. Мы не знаем, правда, куда мы пойдем, на Мариуполь или на Крым, но тоже вопрос второй. Але ви і туди хочете? Конечно. Конечно. Надо полностью освободить все наши территории, изгнать этот русский мир и дальше отстраивать нашу любимую Украину, жить дальше счастливо. Як давно у вас ця татушка? Это? Не знаю, года 4, наверное, уже, если не больше. Чому ви вирішили її ще треба таки набити? Да, потому что я люблю свою страну. Я всегда ее любил и всегда считал себя патриотом. И в АТО в 16 году я поехал, я проходил срочную службу на тот момент. И для меня было важно побывать именно в АТО. То есть, если бы я не побывал, я бы себе этого просто не простил. То есть я там с юношества занимался спасом в казачестве. То есть все время был в этой всей культуре, и для меня Украина, не знаю, нет ничего лучше, чем Украина.
Допомогти нашим воїнам вигнати окупантів можна, задонативши на купівлю автівок для батальйону 72-ї бригади і морпіха Тедді. Щоб купити їм по автівці, не вистачає 1500 євро. Долучіться до збору за лінком в описі. Також просимо знайтись ще 4 переможців аукціону марок.